Результати в Україні підсумовуємо інформаційний ранок четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Нові зведення з передової. Двоє українських військових поранені попередньої доби на Сході. Російські окупанти і далі обстрілюють позиції об'єднаних сил із гранатометів та кулеметів. За добу зафіксовано 43 порушення режиму тиші. Зранку бойовики вже тричі атакували околиці Павлополя та Водяного. Вперше за кілька місяців противник застосував системи залпового вогню «Град». Снаряди розірвалися біля Світлодарська, повідомили у штабі. Дотримуватися Мінських угод, укотре закликали Росію в Держдепі США. Відповідну заяву оприлюднила у Твіттері речниця відомства Гізер Нойерт. Вона зазначила, ОБСЄ виявила на сході України 4 нові російських комплекси радіоелектронної боротьби. А це доказ того, що Кремль безпосередньо бере участь у конфлікті. Тож Нойерт наголосила, Москва має виконувати свої зобов'язання і вивести війська з українських територій. Кремль відмовив матері Олега Сенцова в помилуванні сина. Комісія в Ямало-Ненецькому автономному окрузі відхилила клопотання. Мовляв, за російським законодавством такий процес може розпочатися лише на особисте прохання бранця. Сам режисер заявив, що просити про це не буде, розповів російський правозахисник Павло Чіков. Олег Сенцов голодує вже 95-й день. Він вимагає звільнити з російських тюрем усіх українських політв'язнів. І ще 8 росіян попросили обміняти їх на українських політв'язнів. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала омбудсмен України Людмила Денісова. Вона заявила, що ув'язнені громадяни РФ продовжують надавати заяви на ім'я Путіна з проханням обміняти їх на українських бранців. Ці листи вони надсилають до МЗС України, або потім дипломатичною поштою їх доправили до адміністрації президента Федерації. Нагадаю, раніше такі заяви вже подали 3 ув'язнених росіян. Негайно і без будь-яких умов звільнити Олега Сенцова закликають Росію в ООН. Про це йдеться у заяві, опублікованій прес-службою Управління Верховного комісара Організації з прав людини. Експерти висловили занепокоєння станом здоров'я ув'язненого українця, стверджують, його життя під загрозою, і нагадали, за ґрати Сенцов потрапив усупереч нормам міжнародного права. Чергова трагедія на воді. На Запоріжжі батько з 4-річним сином пішли під воду, коли купалися у річці. Рибалки, які в цей час опинилися поруч, змогли врятувати лише дитину. Батька тільки згодом знайшли водолази. Докладніше далі в сюжеті. Річка Конка. Течія тут повільна, та від берега до берега рукою подати. Тож, коли рибалки побачили воді чоловіка з дитиною на плечах, особливої уваги не звернули. Підходимо ближче. Папа нырнул. Ну, я думаю, ну, детей учат купаться. Вот как меня учили в детстве, да, брат, детей учат купаться. Ну, ладно, тоже дальше рыбачим. Та згодом чоловік відчув неладне. Дитина залишилася на поверхні води одна, а потім і вона зникла. Роман зі ще одним рибалкою кинулися на допомогу. Проте знайти в каламутній воді змогли лише хлопчика. Коли я мальчика схватив, я думав, що там, ну, метра півтора, метр 80, да, там хоча б, ну, чуть-чуть, как бы ногами стать. Дна не достав. Ні, на дні нічого не було, просто холодна вода. Дитину чоловіки витягли на берег без ознак життя, взялися робити штучне дихання. Думали, вже не врятують малюка. Потім я побачив, що у нього кров сочиться із рта. Мабуть, він прикусив собі язичок. Я йому розомкнув череп і достав із рта кусочки води. Ну, після цього знову положив і знову почав масажувати йому грудну клітку. За 15 хвилин дитина таки опритомніла. Тим часом прибула й швидка. Медики кажуть, зараз життю 4-річного Данилка вже нічого не загрожує. Іменно конкретно в цьому випадку люди, які спасали, оказували першу допомогу, зробили все найголовніше і необхідне для того, щоб спасти життя дитини. Чому батько із сином того вечора пішли на річку, мати хлопчика не знає. Каже, ніколи не дозволяла там купатися. Та й сам Данилко нічого про ту пригоду не пам'ятає. Даня постійно: папа, папа. І зараз спрашують, я, звісно, сказала, що на роботу уїхав далеко. Тіло батька водолази знайшли лише за добу після трагедії. Вочевидь, 35-річний чоловік провалився в яму та заплутався там у водоростях. Сиротами лишилося 3 неповнолітніх дітей. Анастасія Старовой, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область.
Один бійцівський пес тримає в страху цілий столичний квартал. Днями став тер'єр загриз бульдога і покусав його господаря. А після розголосу знайшлися і інші жертви. Ще одна собака та дівчинка, яку пес вкусив за обличчя. Куди зникла власниця Стафа та що збираються робити постраждалі, розкаже Поліна Спасенко. Це кров як папи, так і наші собаки. Оля з жахом згадує останню прогулянку зі своїм улюбленцем. На її бульдога раптово накинувся Став-тер'єр. Загриз насмерть і покусав Оліного тата, який намагався відтягти Стафа. Без ошейника, без поводка, без намордника. Просив хазяйку підійти, вона була в нетрезвому стані. Місцеві власники собак кажуть, Стафа тут бачили і раніше, і теж без намордника. Тетяна побоюється за життя свого Зевса. Ну, мою би перекусив просто зразу. Коли все сталося, Оля одразу викликала поліцію. Чекати довелося майже годину. Приїхали 8 поліцейських та лише спостерігали. Вони не знали, що робити. Вони так говорили, це не наш випадок, ми не знаємо, що в таких ситуаціях робити. Вони обов'язані були применити огнестрільне оружие к собаке, так як собака вона угрожала здоров'ю і житті людей. Да. Що мали робити правоохоронці, прописано в законі про захист тварин. Передбачені також адмінштрафи за вигул без повідця і намордника. Щоправда, суми мізерні, максимум 90 гривень за напад на людину. У Києві ж діють додаткові вимоги. За рішенням КМДА, кожна потенційно небезпечна собака має пройти спеціальний курс дресури. Об'язані з цими собаками проходити по программе адаптации собака-компаньон. Первый вопрос – это, естественно, воспитанность хозяина, потому что она является побудительным фактором для всех мер ответственности. И второе – это отсутствие мер предосторожности, которые даже с недрессированной собакой вообще исключают такие проблемы. Намордник, поводок. Після загибелі бульдога знайшлися й інші постраждалі від зубів Стафа. Це іще одна собака та маленька дівчинка, яку тиждень тому бійцівський пес покусав за обличчя. Тепер Оля разом з іншими постраждалими збирається колективно позиватися до суду. Щоправда, спершу треба знайти господарку Став-тер'єра. Вона зникла, адресу в поліції дала неправильну. Де тепер гуляє її пес і чи він у наморднику – невідомо. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Допоможи собі сам. Цьогоріч держава припинила фінансувати пересадження органів за кордоном, тож українці змушені самостійно шукати гроші на дороге лікування. Серед них і 17-річний Даниїл, на чию допомогу розраховувати хлопцеві із тяжким захворюванням крові. Далі в сюжеті. У своєму здоровому житті, так Даниїл називає час до лікарні, він навчався у технікумі, займався кікбоксингом і малював. Діагноз, який йому встановили у травні цього року, розділив життя підлітка та його рідних на до і після. Я попав сюди, ну, з неожиданим поворотом, та вийшло, що, ну, костний мозок дав відбій небольшой, как бы временный. Сейчас, ну, есть у нас есть и шансы, есть у нас все, у нас есть и лекарства. Вот спасибо, большое огромное спасибо фонду таблеточки, которая у нас нам помогла з дуже дорогостоящим препаратом докагеном. Ліки необхідні хлопцеві, щоб його захворювання не переросло в лейкемію, тобто рак крові. Ціна докагена для батьків непосильна. Вони живуть у прифронтовому Северодонецьку. Дохід у сім'ї невеликий. По допомогу мама хлопця звернулася до фонду «Таблеточки». Він не зареєстрований в Україні, його неможливо купити в українських аптеках, тому він доставався за рубежом. 15 ампул, 10 ампул уже было введено, 5 начнут введение с этого понедельника. Общая стоимость 15 ампул больше 21 тысячи евро. Дізнавшись про діагноз, батьки хотіли самі стати донорами кісткового мозку. Але за медичними критеріями вони не підходять. Тому неродинного донора шукають уже за кордоном. Там і проведуть дороговартісну трансплантацію. Була вибрана клініка в місті Бидгощ, Польща. Там трансплантація стоїть 111 тисяч євро, включає пошук донора. Даниїл налаштований оптимістично, вірить у своє одужання. Але при згадці про рідних, які залишилися далеко, у прифронтовій зоні не може стримати сліз. Скучаєш більше всього по своїм, як сказати, по своїм родственникам, по своїм от, родителям, коли вони там знаходяться, я знаходжусь тут.
конечно, трудно все переносить, поэтому как-то так. Сім'я зверталася до волонтерів, стала в чергу за допомогою від держави. Але реальну підтримку надав тільки фонд «Таблеточки». Допомогти хлопцеві можна, надіславши смс із текстом «Даниїл» на номер 88100. Вартість повідомлення – 5 гривень. Послуга доступна для всіх мобільних операторів, окрім контрактних номерів. Даниїл чекає кожного смс, адже це його єдиний шанс вижити. Юлія Касян, Лариса Зубенко, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». У Києві стартував перший сервіс громадського велопрокату. Сотню двоколісних уже можна взяти покататися. Як користуватися новою послугою і де знайти велосипедні станції? Катерина Сривкова розповість. Такі віртуальні станції відтепер можна знайти по всьому Києві. Наразі їх 33. Розташовані вони переважно біля станції метро. Операторів немає. Кожен може позичити транспорт самостійно. Орендувати велосипед можна у будь-яку пору доби, навіть вночі. Щоб взяти транспорт на прокат, не потрібно нічого, крім мобільного телефону. Для початку потрібно встановити мобільний додаток та зареєструватися в системі. На кожному двоколісному нанесений QR-код. Після його сканування велосипед розблоковується і можна їхати. Разова поїздка коштує 30 гривень за півгодини. Для економії передбачені абонементи. Велосипеди розраховані на вагу до 130 кілограмів. Повернути орендований транспорт можна на будь-яку з цих точок. Для цього треба лише поставити велосипед та натиснути на кнопку. Оренда завершається автоматично. Наразі у столиці сотня таких велосипедів, та вже найближчим часом їх побільшає. До кінця цього року планується збільшити кількість велосипедів до декілька сотень. Наступного року до 2000 велосипедів буде знаходитися в нашому місті. І все залежить від попиту. Ми переконані, що на цій цифрі ми не залишимось. Цих велосипедів буде десятки тисяч. Аби двоколісні не крали, їх обладнали пристроями для відстеження. GPS, GSM-трекери. На місцях парковки є камери. Велосипеди мають унікальний дизайн, і якщо хтось побачить їх в ломбарді, дзвоніть відразу, ми приїдемо до ломбарду, це його будуть проблеми. Велосипеди не продаються ніде, це безпосереднє користування тільки в системі. Застраховані, поліція попереджена про можливі випадки. Утім, незважаючи на запобіжні заходи, кияни долею такого транспорту занепокоєні. Київ без станціонної парковка. То есть ты просто оставляешь велосипед на улице, да, ты блокируешь заднее колесо, но велосипед остается в пространстве подвижным. То есть, ну, хотя во Львове и как во всем мире, в Варшаве велосипеды паркуются в специальные железные станции. То есть они как бы закріплені, їх невозможно украсть. Прокат працюватиме у тестовому режимі до 1 грудня. Чи повертатимуть велосипеди на вулиці Києва в наступному сезоні, вирішать згодом. Катерина Сирокова, Володимир Самченко, новини телеканал «Інтер». Через обвал мосту в Генуї по всій Італії оголосили надзвичайний стан. Таке рішення ухвалив прем'єр Джузеппе Конте на прохання місцевої влади. Відповідальною за трагедію політик визнав компанію оператора, на балансі якої була споруда. В уряді їй погрожують відкликати ліцензію. Нагадаю, внаслідок руйнування ділянки мосту 14 серпня загинули щонайменше 39 людей. Серед травмованих і двоє українців. Зараз вони в місцевій лікарні. Сьогодні в Італії день жалоби за загиблими. Британські винищувачі перехопили 6 російських бомбардувальників Су-24 над Чорним морем. Це відбулося 13 серпня, але королівські ВПС повідомили про нього лише напередодні. 4 британські винищувачі піднялися в повітря з військової бази в Румунії після повідомлення про наближення російських літаків до кордону НАТО. У Міністерстві оборони РФ інформацію про перехоплення спростували. Туреччина оскаржить рішення США про підвищення мит у Всесвітній організації торгівлі. Про це заявили в уряді країни. Нагадаю, 10 серпня американський президент Дональд Трамп підписав документ, за яким тарифи на турецьку сталь та алюміній зростають на 20 і 50% відповідно. Усе через відмову турецької влади випустити з-під арешту американського пастора Ендрю Бренсона. Йому закидають підтримку військового перевороту в країні в 2016 році. У відповідь Анкара підвищила мита на американські товари, зокрема автомобілі, електроніку, тютюн і алкоголь.
Борошно з відходів броварень виробляє одна з продуктових компаній Нью-Йорка. Воно виходить з горіхово-карамельним смаком. Це борошно поживніше за звичайне, адже немає цукру, але в п'ятеро дорожче, бо його виготовляють вручну. Після приготування однієї партії пива залишається 1500 кілограмів ячменю, який зазвичай викидають. За рік ця цифра у США сягає 2 мільйонів тонн. За чистотою в одному з французьких парків і тепер стежитимуть ворони. Птахів натренували збирати дрібні відходи і зносити до смітників. Як це вдалося дресирувальникам і чого пернаті можуть навчити людей? Дивіться далі. На варті чистоти в тематичному парку П'ю-Дюфу, що на заході Франції, незвичайні прибиральники. За порядком відтепер тут стежить загін із 6 ворон. Їх навчили підбирати дрібне сміття, недопалки, обгортки, папірці і зносити до спеціальних скриньок. Коли птах кладе туди свою здобич, отримує смачну винагороду. Ворони – товариські птахи, які зазвичай живуть з граями, до того ж дуже розумні. Якщо ворона зрозуміла, що за кожен папірець отримуватиме смаколика, то готова працювати так цілий день. Пернатим вдавалося кілька разів обдурити свого тренера, отримавши їжу за шматочки простої деревини. Проте таке трапляється нечасто, каже дресирувальник, адже ворони – старанні учні і попри їхню репутацію можуть підбирати не лише те, що блищить. Мені ці птахи завжди подобалися, та зазвичай їх недооцінюють. Тепер люди можуть поглянути на їхні таланти з іншого боку, і це мене тішить найбільше. Є у птахів-санітарів і глобальніша місія – виховувати людей. Адже хіба можемо ми зватися розумними істотами, якщо навіть ворони знають, куди треба кидати сміття? Насправді, коли птахи збирають недопалки, це ненормально, бо це мають робити люди, ось що ми хочемо показати. Охайні птахи відвідувачів парку вражають і надихають. Таке видовище змушує замислитися, а що ми можемо зробити, аби планета стала чистішою. Прекрасна ідея. Птахи показують, що ми маємо робити. Це чудово. Фахівці в П'ю-Дюфу працюють з воронами не перший рік. Ідея долучити пернатих до прибирання з'явилася під час традиційних пташиних шоу, які влаштовують у парку. Там ці птахи підбирали троянди і дарували їх глядачам. Хоча тепер їхнє завдання не таке приємне, дресирувальники запевняють, для ворон це гра, від якої вони отримують задоволення. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У зоопарку британського Честера поповнення – це пташенята фламінго, які з'явилися на світ лише місяць тому. Поки що незграбні малюки нічим не схожі на своїх граційних батьків. Вони саме вчаться ходити і більшість часу проводять зі своїми мамами. Відвідувачам пташенят поки що не показують. Нехай цей день приносить вам лише радісні новини. О 12:00 зустрічайте в цій студії Ольгу Бондарчук. А ми побачимося вже завтра.